15 самовідданих поліцейських, серед яких відмінники навчання, сміливі та упевнені в собі. Вони прямують на церемонію свого випуску. Вчили нас і ПДР! Вчили нас і ПДР! Знаю про АВПЮ! Знаю про АВПЮ! Академія наш дім! Академія наш дім! Підготовка як тактів! Ви усіх там не погоду! Ми на варті безпеки народу! Ми на варті безпеки народу! Академія, рівнянь! Стрункова! Рівняння праворуч! Пані та панове, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Слава Україні! Героям слава! Це той день, коли вас починають звати поліцейським. Це той день, коли вас починають звати захисником України. Так, захисником України. Тому що українська держава вірила вам відповідальність за безпеку. Відповідальність за законність. Не ошукайте цю довіру. І в цей день я хочу, щоб ми зараз віддали шану в цей момент поліцейським, які віддали своє життя за закон і порядок. Прошу всіх встати. Увага! Струнко! Честь! Головні убори зняти! Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Ми вас чекали, чекали ці 4 місяці щоденно, тому що нам дійсно потрібно, щоб завтра ви вже вийшли на роботу. П'ятий випуск – це приблизно 500 офіцерів з початку року, з січня поточного року вийшло на лінію працювати, і більшість показують найпозитивніші результати роботи, а деякі з них вже відзначені заохоченнями в підрозділах на місцях. Четверть осіб від особового складу, які прибули на навчання, не пройшли цю підготовку. Це свідчить про якість підготовки і про той високий рівень і планку, яку отримали ви під час навчання, завдячуючи вашим командирам, викладацькому складу. В першу чергу хотіла би сказати, що ваша присутність тут – це є завдяки неабияким труднощам, неабияким зусиллям, які ви доклали, подолавши навчання, подолавши цей навчальний курс. І це лише початок вашого шляху і вашої кар'єри. І я переконана, що ви будете усі з честю носити довірений вам значок і будете виконувати гідно покладені на вас обов'язки. Я! Я! Сідо! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Дотримуватися Конституції та законів України! Дотримуватися Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейську! Поліцейську! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Слава Україні! Героям слава! Поліцейська гречина для отримання урочистого жетона прибула. Служу українському народу! Пане заступнику національної поліції України, поліцейські революції для отримання жетону прибула.
служу українському народу! Служу українському народу! Служу українському народу! Полицейський марш до отримання Житомиру прибув! Слава Україні! Героям слава!